Усім привіт! В даному відео розглянемо алгоритми створення абсолютно безшовних розгорток для плоских об'єктів. До прикладу, у нас є дві стільниці – кругла та прямокутна. Я перетягну на них текстуру мармуру та застосую модифікатор UVWMap з параметром Box. По висоті також встановлю 1200 мм. Застосую даний модифікатор і для прямокутної стільниці. Ось ми можемо спостерігати шви на стиках площин на прямокутній стільниці і таке саме на круглій стільниці. Нас це не влаштовує. Отже, перший спосіб. Видалимо цей модифікатор, натомість додамо модифікатор UnwrapUVW. Я натисну Ctrl-A, щоб виділити усі полігони, та у сувої Edit UVs зажимаю правою кнопочкою на Align Quick Planar Map, обираю вісь Z. Після чого натискаю Quick Planar Map. Відкриваємо UV Editor. В перспективі виділяємо верхній полігон та просто масштабуємо його в UV Editor. Є. Готово. Можемо бачити, що при переході з верхнього полігона на торці текстура продовжується, а знизу починається дзеркальне відображення. Також додамо модифікатор Chamfer і можемо насолоджуватись результатом. Перейдемо до прямокутної стільниці. Аналогічно до першого способу застосуємо модифікатор UnwrapUVW. Натискаю Ctrl-A, щоб виділити усі полігони, обираю вісь Z та натискаю Quick Planar Map. Відкриваємо UV Editor, виділяємо верхній полігон та зменшуємо його масштаб. Бачимо, що масштаб зменшується пропорційно, однак відстань від країв отримуємо різну. Щоб це скомпенсувати, оберемо функцію зміни масштабу лише по ширині та розтягнемо нашу текстуру на розгорці. Є. Якщо подивитись на торці, то можемо спостерігати подібний ефект. Це виникає тому, що 3D Max ділить наш чотирикутник на два трикутника, на яких текстура стає потягнутою. На коротшій стороні це не так помітно, однак на довших ми можемо бачити цей ефект. Щоб це виправити, застосуємо модифікатор Edit Poly, виділимо ребра та додамо функцію Connect. Зазвичай 4-5 конектів вистачає для того, щоб максимально нівелювати цей ефект. І аналогічні дії проведемо з іншого боку. Є. Також можемо додати модифікатор Chamfer. Ось і результат. Текстура плавно перетікає і ніде немає жодних швів, ні на вертикальних, ні на горизонтальних кутах. На прямокутній стільниці також покажу інший спосіб, який видається більш універсальним. Зроблю копію, видалю усі модифікатори. Додам модифікатор Edit Poly. Виділяю верхній полігон та застосовую функцію Outline. Тут поставлю мінус 3 см. Окей. Тепер додам модифікатор UVWMap. Нехай буде 1200 на 1200 з параметром Planar.
Тоді знову додаємо Edit поле, виділяємо верхній полігон, Outline 3 см. Я додам ще один Edit поле, в якому підрозділю наші полігони. Connect 5 і те саме з іншого боку. Connect 5. Можемо бачити аналогічний результат. Також перетягнемо модифікатор Chamfer. Тепер спробуємо роботу з більш складним об'єктом. У нас є стільниця. Перетягуємо на неї текстуру мармуру. Застосовуємо модифікатор Edit Poly. Виділяємо усі верхні полігони. Outline. Мінус 30 мм. Тут потрібно звернути увагу, що у нас можуть траплятися вузькі місця, і в результаті застосування способу саме тут текстура розтягнеться на всю ширину. Тому, мабуть, все ж таки оберемо значення мінус 20 мм, щоб зменшити ступінь потягнутості текстури. Окей. Додаємо UVW Map, планер. Масштаб нехай буде такий, як є. Знову Edit поле. Верхні полігони вже виділені. Outline 20 мм. Дивимось, чи є потягнутість текстури на торцях. Трошки видно з цього боку. Тут майже непомітно. І трохи видно тут. Застосуємо новий Edit поле та додамо коннектів. Нехай буде якось так. Тут 4. Поглянемо також з іншого боку. Додамо тут. І нехай ще буде ось так. З урахуванням того, що наприкінці доводиться додавати конекти, стільницю краще створювати з Edit Poly, а не зі сплайна. Також, як і раніше, додамо Chamfer. Ось, можна сказати, ідеальна стільниця, де текстура плавно переходить на усіх кутах. І навіть знизу. Усім дякую за увагу.